Вночі російські окупанти ракетами С-300 обстріляли Святогірськ, повідомляють в обласній прокуратурі. Влучили в пожежно-рятувальну частину. Загинув співробітник ДСНС. Від ракетного удару загинув 20-річний молодший сержант служби цивільного захисту фельдшер-рятувального відділення. Ще четверо співробітників отримали поранення різного ступеня тяжкості. Також пошкоджень зазнала будівля ДСНС, гараж, роздягальня та два автомобіля. Від вибухової хвилі вибито всі віконні та двірні блоки, пошкоджено стіни, покрівлю, а також зруйновано складську будівлю на території частини. Минулої доби армія РФ відкривала вогонь по 14 населеним пунктам Донецької області. Ці зруйновані будинки – наслідки обстрілів Курахівської громади. В СМТ Курахівка пошкоджено лінії електропередач. 150 людей наразі без світла, повідомляє начальник тамтешньої військової адміністрації Роман Падун. А це наслідки обстрілів російських окупантів Красногорівки. Жінка показує свій розбитий будинок. Я тут спала, і він прилетів. Там вам через кришу осіб. Да, так, я як підлетіла на кроваті. Їдем з нами. Ти щас... Жителів цього будинку поліцейські вивезли до більш безпечного місця. Люди хотіли евакуювати речі з Авдіївки, коли в мікроавтобус поцілили російські окупанти, повідомляють поліцейські. Зайшов, віддав мішки, вийшов тільки за ворота, перший прильот. Ну, я побежав прятатися, а коли остальні прильоти, вийшли вже дим горить. А люди були в машині? Десь повинно було бути двоє, жінка і мужчина. Ну, я їх потім не знайшов. За інформацією поліцейських, на момент вибуху людей в машині не було. Травмованих та загиблих внаслідок обстрілу немає. От зараз ви чуєте, тобто цілий день не вщухають обстріли. Ми приїхали до одного збовного сховища місця Авдіївка, в якому проживає невелика кількість людей, які ховаються від постійних обстрілів. Привезли їм гуманітарну допомогу. Також кожного разу закликаємо людей виїхати з міста. У підвалі адміністративної будівлі співробітники поліції знайшли родину з двома дітьми. Їх з Авдіївки евакуювали. Олександра Зос, Суспільне новини, Донбас.